Франківський пан – це автентична настільна гра. На її полі є 36 підприємств Івано-Франківська. Це повністю з нуля написана механіка. Тобто це взято до уваги торгівля, але торгуємо тільки успішними підприємствами Івано-Франківська. І карточки написані зовсім по-іншому. Вони цікаві, вони автентичні, вони тільки про наше місто. До цього часу такого не було. Ми зробили її високої якості, і щоб порадувався кожен мешканець, і турист, і друг, який приїхав з інших країн. Тому чим вона цікава? Перш за все, ви зможете дізнатися історію міста, ви зможете почути цікаві історії та новини, які говорять на вулиці, які говорять в новинах. В гру можуть грати восьмеро людей. Це є поле гри. Це є та платформа, на якій гра відбувається відповідно. При початку гри кожен обирає одного з восьми персонажів, кожен з яких має якісь унікальні певні здібності. В кожному з восьми, людина може пізнати себе. Після того, як людина обрала персонажа, вона отримає з банку 500 тисяч гривоків. Або мільйон, так як собі хочуть люди налаштувати процес гри. Ми розкладаємо фішки, якщо ви здогадались, на пологовому будинку. Там, де починається все. Далі відробляється класична механіка, беруться кубики до рук і вирішується, хто ходить першим. В кого випала найбільша кількість дублів або найбільше число, та людина починає хід. Тамара Захарова купила гру для брата. Я взагалі дуже люблю настольні ігри і хотілося поповнити свою колекцію. Я просто давно вже люблю це місто. Я сама не звідси, але дуже мені подобається архітектура і сама історія. І побачила в інтернеті і просто захотілося. На цій карті міста, в яких автори планують запустити аналогічний проект. Діана Коржук, Ігор Струк, ЮА «Карпати».